У селищі міського типу Костянтинівка Харківської області 13 осіб захворіли на гепатит А. Про це повідомила прес-служба регіонального лабораторного центру. Джерело інфекції не знайшли, а от постраждали – госпіталізували. Докладніше – далі в сюжеті. 13 жителів Краснокутського району захворіли на гепатит А з 11 по 23 жовтня. Як діти, так і дорослі. 11 з них знаходяться у родинних зв'язках. Всього у селищі Костянтинівка захворіли 11 осіб. У селах Кочанівка і В'язовка – по одній особі. Як люди підхопили вірус, джерело інфекції та можливі фактори передачі не встановлені. Спочатку ми думали стосовно води, між тим лабораторна служба перевірила воду, і там не було виявлено збудника гепатиту А. Там було єдине, що виявлено підвищення кількості нітратів, між тим це не дало б таку захворюваність. Можливо, оскільки гепатит А – це відбувається зараження аліментарним шляхом або контактно-побутовим, можливо, вони десь снідали, обідали через продукти харчування. Основними симптомами захворювання на гепатит А експерти називають пожовтіння склер, шкіри, нудоту, погане самопочуття, кишковий розлад, підвищення температури. Фахівці наголошують, що при перших подібних ознаках необхідно звернутися до лікаря. Наразі всі захворілі шпиталізовані. Стан стабільний, загрозливих стану для життя немає, між тим вони проходять лікування. Крім того, фахівці відзначають, що через сезонні захворювання, а також шляхи його передачі – харчовий, побутовий – існує ризик спалаху гепатиту А в населених пунктах. Наразі там проводиться ряд протиепідемічних заходів. Ольга Сітковська, Макс Артамонов. Вечірні новини.